Усім привіт! Сьогодні у нас б'юті-влог. Звісно, не в такій обстановці, як вчора. Вчора у нас була пара в тестопеші, але зараз в тестодорі, бачите, як ви бачите, тут не так весело. Ось це у нас раз світло і два світла. Ще щось написано, все. Якісь інстаграми чи що це. Думаю, що ми перейдемо в тестопешок, тому що тут дуже мало розеток і дуже складно буде працювати. До того ж, я не знаю, що на сьогодні буде у нас, тому що тут наче теорію викладають, а не практику, тому що як я вже казав, що тут дуже мало розвиток і буде дуже важко робити зачіску і таке інше. А взагалі, я думаю, що вам буде цікаво. Це такий тип контенту, який на українському ютубі не був. Я йду зараз ось тут. Мені там треба взяти шпильки. Я боюся, щоб зробити зачіску. Вчора з полком таким невеличким. От, мені треба знайти ці шпильки, щоб зробити цю зачіску. І я ще буду знімати бекстейдж. Це і є бекстейдж. Я потім з групою цією підпишуся до заходу. Це 4 лютого. Але я не знаю, що 14-го буде, чи якого там. Таке. Купилися такі шпильки, щоб вийшло нормально ця зачіска. Тому що я не взяв свої. Ці шпильки взагалі в мене є, але я їх не взяв. Вийшло, що тут було купити. Я не зробив свою зачіску, завтра в мене буде теж пара, але вже із вчителем своїм. Взяв собі какао. І зараз буду їхати додому. Завтра теж я приїду. І надіюсь, я зроблю цю зачіску, тому що цей раз не вийшло. Так що до завтра. Я ось цього спускаюся вже в метро і буду вже їхати. Так що... Кіна! Так що я сьогодні погодував лекцію і ми закріпили усі зачіски, усі костюми під конкретну людину. Будемо
всім доброго ранку. Сьогодні у нас показ уже, так що буду знімати. Можливо, але це не точно. Що? Давай поспорим тобі. Знаєш, такими дверями з цими. Ти хто? Ти квандо? Ну, так. Да. Заснімаю. Да. Свої російські роки? Ну, 70-е, 70-е, да. Соліст в барі. Понял? Другой звук, саксофон. Ну, о, кайфую, я наконец. Ты поставить ей хорошую оценку. Я тебе продаю, ты же пиарю. Дуже красиво зробила. Я пошел. Я вышел. Кристина, я тебя потерял. Тоже? Помахай. Помахай. Що ж таке справжнє кохання? Яке воно? Як його відрізнити від усіляких фобій і підробок? Сьогодні будемо разом з вами розбиратися. Thank you.
окопі. Зробив свою зачіску, аж дві, чи може три, не пам'ятаю вже. А зараз вже їду додому. А чи все забрав? Хочу, щоб ви підписались на мій канал, підтримали мене, поставили лайк, якщо сподобалося відео. Це, мабуть, моє найдовше відео, яке було. От і все. Все, пока.